Робочий день чергової лікарки-анестезіолога-реаніматолога Любові Гордієнко починається о 8 ранку і завершується о тій же годині наступного дня. Говорить, головна її задача – вчасно надати допомогу хворому. Ліки та необхідна кількість медичного кисню є для кожного пацієнта. В середньому 5-6 людей на 6 ліжках. 4 хворих в середньому завжди є на неінвазивній вентиляції легень. Інші, як завжди, на зволоженому кисні, тобто без нього у нас ніхто не лежить. У нас було 3 апарати для неінвазивної вентиляції фірми «Ювент» і отримали нещодавно ще 4-й. Завжди є момент, коли комусь потрібно, а апарати вже зайняті. Отримали ще один і полегшили нам роботу. Щоб приймати хворих з COVID-19, на території лікарні відкрили ковідний госпіталь. Він розрахований на 46 пацієнтів з підтвердженим випадком і 20 для людей з ковідною симптоматикою і негативним тестом. 2 місяці тут працює лікар госпітального центру інфекційних захворювань Олександр Фоменко. Говорить, наразі завантаженість повна, але справляються. Емоційний стан пацієнта, дуже масової інформації дуже багато, люди якби перелякані приходять сюди, тобто вони вже бояться одразу, що якщо в них коронавірусна хвороба, то це вже почти випадків, тобто їм вже якби приговор. З самого початку, як госпіталь відкрився, ми забезпечені місцем на 100%, тобто у нас ніколи немає перебоїв, завжди у нас є в доступі халати, костюми, респіратори, маски, шапочки і бахіли, тобто ми забезпечені. Де зрощені, також у нас є в наявності кожен день, як скільки треба із запасу. У госпіталі 37 централізованих кисневих точок та 25 концентраторів. Їх наповнюють такі кріоциліндри. Цей на 480 літрів, що заміняє собою 68 балонів. Головний лікар Володимир Красьоха говорить, це безпечніше та вигідніше. За період пандемії витрати кисню у лікарні 400-500 літрів на добу. В місяць ця цифра досягає відмітки 10 тонн. Щоб розмістити 68 балонів, то це потрібне місце, потрібна людина, яка повинна тут жити і кожні 20 хвилин перемикати. І там ще стоїть 3 по 200. Тобто в цій невеличкій будівлі, вона не була вже тут наявності, зараз перебуває близько 200 балонів, вона заміняє. Плюс та киснева, яка забезпечує друге крило лікарні. Ковідний пакет отримали після перших випадків захворювання в районі. Це був травень. Найбільше хворих спостерігалося у серпні, а вже у вересні розгорнули ковідний госпіталь. Пристосували під ковідний шпиталь, де провели були і кисневі точки, і перенесли туди кисневі концентратори, обладнання, і шляхом оптимізації відкрили 4 пости. Це один реанімаційний, один для підтверджених випадків, провізорне, і терапевтичне відділення друге, яке вміщує в собі умовно від'ємні у ковідних хворих, але клінічно то ковід. Інфекційне відділення, яке у нас було раніше, на 10 окремих ліжок, там також бувають і дітки з позитивними ПЛР-тестами, які виявляються під час обстеження. За останні 3 місяці вилікували більше 500 хворих. Крім того, продовжують працювати як опорна лікарня, приймати пацієнтів з іншими діагнозами та оперувати. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.